Безмежну масу різних вражень, поїздок, найприємніше у всіх, захід, схід, не грає ролі, північ, південь, всі жили краще, мали свій вибір. Героям Майдану, упавшим мертвими за світле майбутнє України. На причілку дрова рубають, казанки, як справжні хазяєва, їжу варяться. Чесно вам кажу, вразило, коли тільки заходиш, два литаври такі величезні, і саме наші козаки, які через свій